Простори, простори, небо безхмарне, вітер вирує, сонце різнобарвне, поле перше, друге, третє, безкрайні, річки, море, гори, водоспади жбурляє, дує, лине, тече, протікає, літає. Завиває стихійне, галасне, тихе, вітає. Пропонує, запрошує, тягне, тримає, цінує. На долонях, руках, плечах, спині цілує. Степ, небо, острів, зелене, природа. Під водою, над водою, в небі, в хмарах з тобою. Тут ніколи не буває і не буде негоди. Так виглядає відчуття свободи.